У Кривому Розі нещодавно загинув хворий на сказ собака. Наразі у місті оголошений карантин, що передбачає вакцинацію тварин у певному радіусі від місця загибелі. Андрій Кондратів запевняє, що карантин забезпечений необхідними ліками. Також до місцевих органів самоврядування направили пропозицію виділити додаткові кошти для закупівлі резерву вакцини. Ситуація по більшості на сьогоднішній момент для Кривого Рогу, вона не критична. Почему? Объясню почему. Потому что у нас случаи бешенства регулярно среди животных появляются. Там не было контакта по этой конкретной собаке ни с укусами, ни с какими-то другими, там, что она нападала на людей и так далее. То есть они все находятся на контроле на сегодняшний момент, но подозрений того, что мы будем иметь дело непосредственно с поражением человека, на сегодняшний момент нету.